На Прикарпаття обрушився крижаний дощ. При мінусовій температурі він перетворив шляхи на справжній каток. На трасах утворилися затори, ускладнено рух великогабаритного транспорту. Льодовою кіркою вкриті дерева, лінії електропередач, автомобілі. Сильна ожеледиця призвела до численних ДТП. Заїхали один в одну. А це виникло, на мою думку, через те, що дорога не посипана, комунальники не виконують своїх обов'язків. Дорога перебуває в жахливому стані.